Зараз ви бачите групу між командами Летичівської ДЮ США та Деражнянської, в якій перемогли дівчата з Деражні. Їхня тренер каже, головні суперники її вихованок на цих змаганнях – господарі майданчику. Найбільший суперник для нас зараз представляється команда Голоскова. От, ми з ними близькі сусіди, ми дуже часто проводимо змагання. І в нас спаринги так 2-1, 1-2. Гравець команди Деражнянської ДЮ США каже, зустрічі з суперницями з Голоскова непередбачувані. Ми вважаємо їх самими сильними зараз і хочеться виграти. І доказати, що ми є здоражні і можемо виграти своїх суперників, які вже давно ми граємо з ними. Вони, звісно, менші за нас на рік, але я вам скажу, вони нам не піддаються. Ці дві з п'яти команд підгрупи Деражнянської та Голосківської дитячо-юнацьких спортивних шкіл підготовлені краще, каже тренер Голосківської ДЮ США. Лідери є, я думаю, що Деражнянська ДЮ США, ну і Голосків. Команда вже 4 роки, це вже точно є. Да. Ці дівчатка, да. Розпочинаємо ми з 2-3 класу, підбираємо діток, потім їх до різних змагань. Як приймаємо участь, як і в чемпіонаті області Подільську лігу, так і приймаємо участь на дитячій лізі України. У цій підгрупі Подільської дитячої ліги серед дівчат 2004 року народження і молодших грає 5 команд. Усього впродовж дня має відбутися 10 зустрічей. Зараз на майданчику команди Хмельницької ДЮ США «Новатор» та місцевої Голосівської ДЮ США Летичівського району Меджибіської об'єднаної територіальної громади. Команда Голосківської дитячо-юнацької спортивної школи Летичівського району в першому турі здобула 3 перемоги. Над Деражнянською ДЮ США 2-1 з аналогічним рахунком перемогла команду Старокостянтинівської ДЮ США та з рахунком 2-0 виграла в команди Хмельницької ДЮ США «Новатор». Тренер з волейболу Юрій Мельник каже, після цих зустрічей з команди через стан здоров'я вибув ключовий гравець і більше перемог його вихованки в першому турі не мали. Найбільшу та однакову кількість очок набрали Деражнянська та Старокостянтинівська команди. Голосківські волейболістки на третьому місці. Результати попередні. Бо попереду учасниць Подільської дитячої ліги 3 тури. Після Нового року ще має бути 2 тури і по загальному збираються всі тури до кубки. І кращі команди, які попадають в фінал, будуть виборювати перші призові місця. Перші, друге, третє місця вже на фінальній частині, фінальній стадії в Хмельницькому. Кожна команда-учасниця має право прийняти у себе тур. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.